Я висуваю свою кандидатуру на посаду Херсонського міського голови. Я розумію, що для вас це не є новиною. Саме з такої офіційної заяви діючий міський голова Володимир Миколаєнко розпочав брифінг, який проходив просто небо біля Очаківських воріт. Протягом останніх тижнів журналісти та громадськість найбільше обговорювали, від якої ж політичної сили мер Херсона йтиме на вибори. Тому це питання найбільше цікавило присутніх. За останні два тижні я сам особисто дуже багато чув приток стосовно того, що я висуваюсь або від солідарності, самопомічі, УКРОПа, свободи. Дійсно, дуже багато було пропозицій. Достатньо довго взвішуючи як за, так і проти, все ж таки я прийшов до думки, що та сила, яка повинна мене висувати, я сподіваюся, і підтримає на майбутніх місцевих виборах. Це саме Херсонська громада, це мешканці нашого міста. Я буду висуватися самостійно. На запитання журналістів, чому міський голова вирішив балотуватися шляхом самовисування, Володимир Миколаєнко відповів, що не зміг прийняти нічиїх пропозицій через те, що всі ставили якісь умови – хтось кадрові, хтось майнові. Не треба сьогодні бути міським головою тих політиків, які знаходяться в Києві і намагаються з Києва керувати, розповідати, як тут мешкати людям нашого міста, а треба бути саме міським головою херсонців. Боротися за гідне життя і не боротися за той бренд, який буде знаходитися на борді, краще залишитися з вільними руками, чистою совістю. Очільник міста представив і свою команду. Усі вони балотуватимуться в депутати Херсонської міської та обласної рад від блока Володимира Миколаєнка. Головне – розвиток нашого міста, гідне життя його громадян, вільній, незалежній країні. Це головне гасло, яке повинно бути кожного дня в думках кожної людини, яка представлена цією командою. Я розумію, що ми не можемо прийти і після місцевих виборів умовно підвищити пенсії нашим громадянам, зупинити війну або вступити в ЄС. Це не в наших силах. Але зробити достойне життя кожного громадянина, зробити так, щоб той, хто хоче працювати, знайшов би собі місце роботи, або створити певні умови для бізнесу. Це можливо. Наприкінці свого короткого виступу міський голова підкреслив, що систему змінюють не бренди, не гречка, не лозунги і не листівки. Систему змінюють люди. Ірина Мізінцева, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.